До меморіалу загиблим 2 травня активістам Євромайдану Ігорю Іванову та Андрію Бірюкову люди продовжують нести квіти. Тим часом від Соборної площі стартувала хода, яку патріотичні організації міста назвали «Марш захисників Одеси». Домовилися йти без партійних прапорів. Сьогодні річниця, коли одесити не допустили в Одесу війну. Коли одесити зламали хребет проєкту «Новоросія» і «Руська весна». Але страшною ціною, ціною загибелі людей. Але на той момент держава фактично була безсила в цьому питанні. І тому прийшлось простим людям взяти це все в свої руки. Сьогодні ми вспоминаємо трагедію, яка відбувалася, і одновременно з цим ми розуміємо, що тоді, 2 мая 2014 року, у патріотичних організацій знайшли сили для того, щоб об'єднатися, для того, щоб прекратити провокації російського світу тут, на території Одеси. Для мене 2 травня – це, звичайно, дуже непроста ситуація, але це перемога українського духу, це мир на одеській землі, це наша боротьба, це наші національно-визвольні змагання сучасності заради миру, заради того, щоб отаке небо було над нами завжди, і над нашими дітьми, і внуками. На марш зібралося доволі багато людей, на око десь так до 1500. Це представники правих партій та патріотичної громадськості Одеси. Крім того, звісно, ветерани АТО, ООС. Люди скандують традиційні для таких заходів гасла, славлять Україну, кажуть про мир в Одесі, а також слухають патріотичні та повстанські пісні. Мир в Одесі! Мир в Одесі! Наша справа! Наша справа! Вільна Одеса! Вільна Одеса! Вільна держава! Вільна держава! Мир в Одесі! Мир в Одесі! Наша справа! Наша справа! Вільна Одеса! Вільна Одеса! Вільна держава! Для мене це день нашої перемоги, коли ми відстояли Одесу, відстояли Україну. І не допустили тут ніяких там псевдореспублік і різних непонятних озброєнь. Це не є там безумовно святом, це є день перемоги. Вона складна, вона не буває без втрат абсолютно, і ніхто не радіє людським втратам, навіть ворогів. Це ненормально для людини. Але це показник громадянина, розумієте? Тобто це для українця перемога, хоч і з втратами складна, а для ворога це безумовно поразка. І траур, але траур не за загиблими людьми, а траур за тим, що Одеса не перетворилася на ОНР. Марш захисників Одеси пройшов центральними вулицями міста. Акція відбулася без ексцесів та завершилася біля пам'ятника Тарасу Шевченку, де відбулося патріотичне віче. Костянтин Гричани, Костянтин Нещирєт, телеканал «Репортер». Вони будуть використовувати звичайні власні. Тому Одеса завжди